Фотографії, які мають понад 100-річну історію, вкотре намагалися вивезти за кордон через пункт пропуску на Чернігівщині. Старовинні фотографії, друковану продукцію та облігації радянських часів вилучили співробітники Чернігівської митниці ДФС у мешканки Харківської області та громадянина Російської Федерації. Обидва слідували через кордон потягом Київ-Санкт-Петербург та виправдовували свої дії необізнаністю, повідомляє відділ організації роботи Головного управління Державної фіскальної служби у Чернігівській області.